быки тут, конечно, мощные. Мой шеф сказал, чтобы я собирал с людей деньги, 50% отдавал ему, 50% забирал себе. Я тебе запрещаю, ну, это моя вы? Территория, Валерий, на 49 лет. Ну что? Я здесь скоро буду дом строить. Отказ платить больше всего не заедете, и все. Вас сюда не пропустят. Если вы считаете, что мы нарушаем закон какой-то, выгоняйте нас официально сюда, мы уйдем. Афера. Это все афера. Вы точно так же делаете. Подъехали сюда, если вот эти ворота закрыты, заходите, слава богу, пока нет никаких заборов, и открываете ворота. Огорожі, ворота та якісь мутні чолов'яги, які вимагають кошти просто за те, щоб постояти зі спінінгом біля Дністра. Сумнівний бізнес біля села Маяки діє вже декілька років. І правоохоронців, схоже, все це влаштовує. А ось рибалки вже на межі зриву. Як боротися за місце біля річки? Дивіться зараз. Дністер, а точніше його бере довкола мосту через маяки, вже багато років кроють та забудовують. За 20 років тут виріс не один котеджний маєток. Рибалки, браконьєри та контрабандисти. Дністер годує багатьох впливових та не дуже людей. Ось такий вигляд ці берега біля села Маяки мали 11 років тому. Крім забудови, з'явилось ще одне явище – заробіток грошей на рибалках. Приїхали, щоб відпочити біля річки. Тільки кинули спінінг, а тут, як чортенята з табакерки, з'являються якісь орендарі земельної ділянки. Ви є хто? Я рибак. Так, я зрозумів. Ви рибачити можете, значить, доступ. Та не треба мене знімати, не треба оці дешові робити, свої дешові. Ну не треба оці дешові робити. Ніфіга. Свої дешові. Ви прийшли за деньгами? Ви не отримаєте. Чи якийсь екоактивіст, чи зовсім громадський діяч з грізним поглядом. А 200 гривень за що? За те, що проїхали по платній території, яка знаходиться в оренді. Ось пост обурення рибалки зі стажем. Новость и история. В маяках левые типы просят деньги за рыбалку и говорят открыто, что менты и прокуратура из Белгорода им разрешила. Речь идет просто о нахождении у реки, а территория реки на секундочку в аренде. Алло, менты и прокуратура. На общедоступном водоеме на реке Днестр собирают по 300 гривен с человека. Я, конечно, послал по***а, но он угрожал. В СНБО писать? Есть 232 закон, который подписал Зеленский еще 2 года назад. В нем четко прописано, что рыбалка или любое водопользование на водоемах общего пользования является бесплатным. То есть человеку должны быть предоставлены бесплатный доступ к воде. У человека должна быть возможность бесплатной рыбалки, согласно этого закона. Вот сейчас интересный момент будет. Військовий у відставці Олександр Третьяков – автор популярного ютуб-каналу про рибалку «Все для кльова». Мета його роликів – не тільки навчити ловити рибу, але й виводити на чисту воду всіляких вимагачів, які існують вздовж річок. Столкнувся, коли приїхав в перший раз на 46-й кілометр, там стоят люди, которые за поморские требуют деньги. Я посмотрел, так это же территория лесничества. Я спросил, у вас есть какие-то документы, аренды? Есть ли у вас какие-то законные основания брать деньги с меня? И если даже и есть такие, то выдаете ли вы чек за те деньги, которые я вам отдаю? Оказалось, что ничего этого нет. И много лет они практически торгуют воздухом. Собирай деньги, здесь Марьян. Марьян. Кто такой Марьян? Марьян, я не знаю, он 2 года назад здесь также появился. А кто он такой? Документов у него никаких нету. На эту территорию? Да. То есть он ее не арендовал, ничего? Не арендовал, ничего. Ну а по сколько денег он собирает? С берега идет 100 гривен, ага. Полдня 50 гривен,
сутки 100 гривен, а с помоста 300 гривен с человека. От моста по 45-й километр – это территория любительского лова. Я приехал на речку Днестр в селе Маяки, 41-й километр, сразу за мостом направо. Посидел 2 часа, порыбачил, ко мне подошел охранник, начал требовать деньги с меня за рыбалку, не предоставив мне никаких услуг. Шеф приехал через какое-то время и начал меня угрожать, что приедут люди, меня сейчас поломают, кинут воду. Собирали деньги с рыбаков за места, за рыбацкие места. То есть шеф, как бы мой шеф сказал, чтобы я собирал с людей деньги, 50% отдавал ему, 50% забирал себе за то, что я здесь убираю, работаю, там, а остальные деньги отдавал ему. Ага. Вот каждое место стоит мостики по 200 гривен, земля по 150, 50 гривен за машину, 50 гривен с отдыхающего. Меня зовут Александр, как вас зовут? Саша, тоже Александр. Ну, тезка. Номер машины, талончик и 200 гривен. А 200 гривен за что? За то, что проехали по платной территории, которая находится в аренде. Вот это дорога, вы поняли, да? Я был последний раз. Смотрите, я еще раз вам говорю. Отказ платить, я пишу, что отказ платить, больше вы сегодня заедете, и все. Вас сюда не пропустят. Все, я понял вас. Все. Нет, что значит вы поняли? Вы объясните, все, какие у вас документы. Ваша машина заносится просто в черный список, да, и вы сюда заносите, больше не заедете. Хорошо, все, давайте, все, я посмотрю. Да-да-да. Если вас тут будут пугать вот такие вот Александры и другие товарищи, не ведитесь на эту херню. Одни берут, например, да, за въезд. Вторые берут деньги за то, что ты проехал по их территории. А они за то, чтобы ты проехал по дороге, берут с тебя 100 гривен. Третьи делают, создают общественную организацию, да, и им предоставляют кусок берега. И приходит дядя и говорит, так, стоишь, плати деньги. Общественная организация. То есть требует, общественная организация требует деньги. Ми їдемо проінспектувати берег Дністра, спробуємо себе у рибальстві. Вудочки взяли, залишились снасті. Ось і магазин біля двох стовпів. Конопля. Не понятно. Коноплю возьмемо. Это ми йдемо на карпа. На карпа. Карпа? Да. О, вкусненько. Зараз, короче, будемо це все кріпити. Нет, эти штуки. Они молодцы. Такой магазин прибабахали как раз перед маяками. Пахнет кукурузкой. Мамалыгой пахнет. Проезжаем через место, стаємо справа. Рыбалок зовсім мало. Нет, идем к реке. Рыбаки тут, конечно, мощные. Важкий для нас процесс. Это, видите, а нет, это сычок. Это раскрывач. Это, да. Это сычок. О, вот так вот он, да. Смотрите, вот. Вот так вот. Держи. Нет, иди бабочек лови. Попался? Да. Держи пока. Так, трымаем его. Вот моя косточка. О! Операция «Другий заброс». Это водоросли. Галяк, чистые крючки. За 2 години не дочекалися ни кльову, ни вимагачів коштів. Рыбалка йде. Мы чекаем. Надо было за рыбу к месту сначала. А кто ж ты такий у нас умный? Що зробити? Зарибить. А що це? А що це таке? Мало риби, видишь, я все здуло в течение. У нас нет. Все улетело. Що ж, нікого нема. Час спитати в наших сусідів, де ж побори. Здравствуйте. Да, ещё. Ну, есть какой-то такой. Пенсионеры собрались, наш человек 30. Да, да. Через 2, через 3 дня мы меняемся. Не, ну то есть можно сюда приехать, на мостик постоять, спокойно повезли. Если свободно будет, то есть не платить ничего не надо. Тут платежка у нас. Да, мне вот это и надо было. Платежка, вот так, дальше. А что там за платежка? Даже не могу сказать. И что они предоставляют? Вот, допустим, прикормка, ну, все их. Ну, это вот там, где прикормка. Постройка. Ну, вот где и рыба их. Вот там, где постройки вот эти все, я не помню. Да, то ли 400, то ли 500, то ли 300, не знаю.
Люди кажуть, що за платними послугами треба їхати далі від маяків. Через 2 кілометри ми бачимо великий поміст з альтанками. Заїжджаємо через відкриті ворота. Мангали, електропостачання, парковка та урни. За чий це кошт? Добрий день. Життя перебачити можна? Перебачити? Так, да, настільки платно. А скільки ж платить? Ви на скільки? Ну я не знаю, там на часик на полтора. Чисто так приїхали, чи? Ми перший раз об'ясніть, що. Ну, що? Ну як це вже? Як це відбувається? Мостик платний. Ну скільки? В час? За ні, сутки? Сутки без бесідки 300 гривень. Мостик? Так, да, 350. Кому платить там якісь квитанції? Ну квитанції дадуть, так, да, просто. Ні, квитанції в тетральний журнал ведемо. А у кого? Аренда, что ли? Да. А у кого? А? А у кого? А кто ж, кто ж арендатор? Ну, арендатор кто? Саму цену такие какие? Лесхозар. Что? Лесхозар. Лесхозар? За? Да. Это лесничество какое-то? Да. Да, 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 это земля. Это компания, да? Частная? Частная компания, да? Нет, это государственная. А куда деньги? У них аренда. Лесхоз. Мы вот приехали сейчас, хотим, ну, думали стать. Нет, так а вы принесите мне бумажку, что вот это тут платная, есть какая-то у вас? Прескурант. Ну, да, прескурант. Прескурант. Такой... Лицензия. Да. Бумажка в Лесхозаре. А у вас тут ничего нет? Нет, а что? Так Лесхозаре. А за что же вам платить? Ну, кто вы? Да, по большому. Лесхозах это не существует. Если управление господарства лесового, Лесхозах это что? Охоронець зрозумів, що з нас нічого не візьме, та пішов геть. Стільки річки ловив. Що ви там ловили? Ми вже пролізаємо вже все, і ви так. За півгодини до нас так ніхто й не підійшов. В'їзд він відчинений, до нас ніхто не підходить, не питає, не хоче з нами розмовляти. Тобто зараз вже не сезон, тому людей мало, та до нас ніхто не звертає уваги. Міняємо локацію. Поряд зі скандальними маєтками Water City повертаємо ліворуч. На березі хтось нещодавно облаштував дерев'яні помости, встановив туалети та бочки для сміття. Розкладаємо вудочки та чекаємо на дністровських вимагачів. Макуха, пучок є, грузило. Головна фішка в тому, що усі ці помости, вони лише недавно збудовані. Тобто під сезон. І люди вважають, що якщо вони збудували ці помости, то вони можуть брати якусь платню. Тому тут є резервація місць, телефон вказаний, ми по ньому ще подзвонимо, а наразі ми підемо до мосту і подивимося, що там набудували. Ось такі дерев'яні споруди тут стоять до самого мосту. Дивіться, тут зробили імпровізований смітник, там є мангал, тут якесь багаття, і ось людина вважає, що вона може давати в оренду ці помости. Ми давайте подзвонимо туди зараз і поспілкуємось. Добрий день, а я по об'явленню написано заказ помостів під рибалку. А на вихідні скільки стоїть один орендувати на сутки? 300 гривень. 300 гривень. А там это как-то фиксируется там, ну, документами, ну, чтобы я чек получил или что это, чтобы да, меня не конечно. выгнали. А что за компания, ну, у кого это арендуется? Можете сказать? Это у Нацпарк. Нацпарк. Ага. Да. И они, то есть это вы представитель Нацпарка, правильно я понимаю? Или вы арендуете у них? Орендуємо і сотрудничаємо. Ми коли сюди заїжджали, то ніяких об'яв чи табличок з написом, що це власне територія, чи вона в оренді у когось, ми не побачили. І тут їх теж немає. Вся ця афера, вона незаконно, тому ми і прибрали цю табличку, щоб людей не вводили в оману.
Поки до нас ніхто не приїхав, обходимо територію. Під мостом натрапляємо на незаконну огорожу. У прибережних захисних смугах забороняється зведення огорож або інших конструкцій, що перешкоджають доступу громадян до берегів річок. Глядачі, от подивіться, це такі місцеві лендлорди. Вони вважають, що риба тільки їх і доступ вільний уздовж берега. Вони перекривають ось такою колючою проволокою. Вона дуже небезпечна для людей, можна поранитися. Так, вона йде от до самої води. Така є натяжка, щоб ніхто не міг потрапити на ту частину берега. Це все афера. Це все афера. Бачиш? Так ти на кришу, на поверх. Їдемо з'ясувати, хто такий розумний перегородив частину берега. За мостом повертаємо направо та спускаємось по ґрунтовці вниз. Дорогу перекрили. А може там відкрити можна? Там можна відкрити, мені здається. Давайте давай їхати, не будеш посидіти. Ми можемо крити. Там якась полка і все. А ну, Женя, підніми її той зі. Ось перше місце, яке орендують тут рибалки. Ось така колюча проволока тут, яка перекриває доступ до річки. Все це, звісно, незаконно. Треба забезпечити доступ, людям. Ну, якщо захочуть, то пройдуть. Дивіться, це справжнє жлобство брати кошти за от такі ось помости чи то як. А удочку ви от сюди ставите, бачите? Це така спеціальна споруда. Люди зробили, бачите? Ось. Це за це ви платите кошти рибалки. До нас так ніхто і не приїхав, але орендарем цієї ділянки себе називає ця людина. Це Анатолій Савицький, розарибалок та майбутній забудовник Дністра. А я хочу здесь на удочку ловити, яка мені різниця? А це земля вже в оренді. Ну, яка земля? Вот эта земля. Десь урез води? Да, до уреза води в оренді. Я перескажаю, я тебе запрещаю. Це моя територія в оренді на 49 років. Ну що? Я здесь скоро буду дом строїти. Я даже говорю инструкцию, как нужно действовать. Ты становишься на платный помост. Тебе приходит человек, который от тебя требует деньги. Вы достаете телефон, звоните сначала 102. После этого включаете телефон в режим видео и снимаете видео о том, как человек с вас требует деньги. То есть, по сути, он занимается вымогательством. После приезда в полицию вы представляете доказательства его вины. При этом ни в коем случае не нужно грубить этому человеку, не нужно вести себя вызывающе и его не провоцировать. Рибалки, пам'ятайте, обмеження вашого доступу до узбережжя земельної ділянки, яка перебуває у користуванні фізичної чи юридичної особи, а також справляння за це плати, є підставою для припинення права користування за рішенням суду. І це буде нормально. Дивіться нас на цьому каналі в Фейсбуці та Ютубі. Щасливо!